На жаль, таке рішення прийняв «Нафтогаз». Поки що на сьогоднішній день не вдається домовитися. Ви знаєте, що вже і бачили в засобах масової інформації, що більше 70% України відключено. Я сьогодні розмовляв з першим заступником голови «Нафтогазу», просив хоча б, скажімо, дати нам певний ліміт на обласну лікарню дитячу, на пологовий будинок, на міську лікарню клінічну, на наш госпіталь, на будинок дитини. Ну, на жаль, він сказав, що ні в яку. Така позиція «Нафтогазу» – це є, я рахую, неправильна, не державницька позиція. Ми будемо продовжити цю роботу. От буквально зараз підготовлений лист, і Гунчик Володимир Петрович завтра їде в Київ, в адміністрацію президента, в кабінет міністрів, для того, щоб це питання можна було б вирішити хоча б в цій частині на даному етапі, хоча б на цьому тижні. Але на сьогоднішній день мешканці міста Луцька боргують 64 майже мільйона гривень коштів за тепло. Ми більш жорстко будемо підходити до неплатників. Було засідання комісії, спеціальної комісії створеної міської ради, на якій прийнято рішення, якщо є заборгованість за тепло, буде відключатися вода повністю. Кімнати будуть перекриватися в туалетах, буде каналізація перекриватися, я кажу, як є. В разі незнаходження спільної мови буде продаватися помешкання, виставлятися на аукціони, ось, і продаватися буде гаситися за борги. Пам'ятаю, що у лютому місяці під час вашого публічного звіту перед громадою ви пообіцяли, що гаряча вода буде. Як так трапилось, що ваші слова тоді і реальна ситуація сьогодні не співпадають? Угу. А що б ви на моєму місці зараз сказали, коли «Нафтогаз» відключив всю Україну? От прийняв рішення відключити всю Україну. А на той час, коли ви це говорили, ви не здогадувалися, що таке от може бути? Ні, такого не було. Ще перший, я шостий рік міським головою, такого ще не було.